прогноз погоди на суботу, 10 червня. Схід сонця 4 година 55 хвилин, захід 20 година 47 хвилин, місяць у стрільці 17 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 8,3 – в Миколаєві був зафіксований у 2004 році, а найвищий – плюс 35 – у 1957 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 10 червня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність. Вітер північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 27%. В Миколаєві нічна температура плюс 18 градусів, а в день плюс 27 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 20 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 23, плюс 27 градусів.